Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як у Дніпрі працює безкоштовна платформа для дошкільнят з освітніми програмами та іграми. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії керівниця відділу інновацій та висвітлення діяльності комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Єдніпро-Дніпровської міськради» Софія Приліпко. Вітаю вас. Вітаю. Пані Софія, розкажіть, будь ласка, що це за платформа, яку вона має назву? Вже майже рік у Дніпрі працює єдина безкоштовна платформа для навчання дошкільнят. Для дітей дошкільного віку вона називається «Дошкільнятко». Це єдина в Україні безкоштовна електронна платформа, яка була розроблена у місті Дніпрі за програмами Міністерства освіти та науки України. А от ким, з якою метою вона взагалі створена, яка її основна місія? Створювалась вона нашим підприємством, це комунальне підприємство «Єдніпро» Дніпровської міської ради, разом з методистами садочків міста Дніпра. По-перше, все, мета – це створити таку платформу, яка оптимізує процес навчання дітей дошкільного віку, навіть у такі складні часи, так, коли, можливо, ще не всі садочки працюють, зараз канікули, діти на канікулах, щоб батьки могли їх з користю навчати. Тобто, щоб вони завжди продовжувалось навчання, навіть літку вони займалися з користю, просто проводили час в гаджетах, там не переглядаючи якісь відео і тому подібне, а корисно проводили час разом з батьками. Дійсно, корисно. А от які освітні програми та ігри на ній розміщено і скільки їх там? На даний момент на платформі у нас вже є близько 300 ігор, навіть більше. Розвиваючі ігри – це художня література для дітей 6-го року життя. Тобто у нас вся програма розроблена для дітей 6-го року від життя, це від 5 до 7 років. Щодо освітніх програм, у нас там є і мовлення, математика, довкілля, соціум, мистецтво, тобто абсолютно усі сфери охоплюють для того, щоб діти могли якісно підготуватися до школи, у них вже була якась база для навчання і тим самим батькам спростити навіть цей процес, щоб і методисти, вихователі займалися дочку, а батьки вже додатково якби займали дитину вдома. Ось так. Цікаво також дізнатись про принцип роботи самої платформи, як усе працює, що потрібно для того, щоб дійсно це з користю провести там час. Ну, як я вже сказала, платформа у нас є повністю безкоштовною. Все, що потрібно вихователям чи батькам, це перейти за посиланням sadok.dniprorada.gov.ua і вже можливо відразу користуватись. Тобто, коли у нас створювалась платформа, це майже рік тому, там був особистий кабінет батьків, особистий кабінет дитини, потрібно було пройти реєстрацію певно. З цим виникали деякі труднощі, тобто, можливо, не всі розуміли, як це зробити, або просто не хотіли реєструватись, тому ми спростили цей процес. Зараз ви просто переходите за посиланням, не потрібно реєструватись, не потрібно вказувати якісь свої дані, можливо, хтось і це не хотів робити, наприклад. Просто перейшли за посиланням і відразу можна вже займатися разом з дитиною. Як ще користуватись? У нас є такий принцип на платформі, який працює, буде працювати надалі, це те, що програма в нас відкривається поступово. Вона доступна на місяці. Наприклад, якщо зараз батьки пройшли ще в червні програму на місяць на червень, у кінці червня відкривається програма на липень. Тобто зараз уже батьки можуть займатися дитиною на липень. Коли буде кінець цього місяця, відкриється програма на серпень. Наперед все пройти неможливо. Ні, так, неможливо. Все поступово. Ми це зробили з метою систематизації навчання, тобто щоб діти поступово все проходило. Можливо, хтось з батьків там захотів би за тиждень пройти всю програму. Але ми розуміємо, що навантаження у дітей повинні бути невеликі, тому вирішено так зробити. Ось так. А от чи є якісь рівні складності у цій платформі, чи поділено це все за віком якось? У нас єдиний вік – це для дітей 6-го року життя. Тобто вся програма підлаштована саме для того, щоб діти могли підготуватися до школи, до першого класу. Так? І за складністю – це кожен місяць. За складністю кожен місяць програма ділиться на місяці й поступово ускладнюється. Тобто, якщо ми в червні пройшли, то у липні програма вже трішки стає складнішою. Чи є аналоги взагалі цієї платформи в Україні? Чи вже хтось почерпав ваш досвід і використовує, можливо, щось подібне в себе? Ну, взагалі, таких програм, коли ми аналізували, платформ багато, але вони усі платні. Тобто, наша мета була створити цю платформу безкоштовно, щоб вона була доступна абсолютно для усіх мешканців нашого міста, для батьків, для їх дітей. Звичайно, є такі платформи, але кожна з них містить рекламу, її потрібно оплачувати, іноді щомісяця.
щомісячно, іноді, наприклад, на півроку вперед. Тобто це не кожному доступне. А у нас платформа, ми вважаємо, що є унікальною, тому що вона абсолютно безкоштовна, на ній немає ніяких реклам і тому подібне. Ця платформа коли саме розпочала роботу? Чи вже на минулих канікулах діти мали можливість за нею займатися? І які успіхи на сьогодні маєте, чи можете похизуватися? Платформу ми розробили у жовтні 2023 року, тобто вже майже рік вона працює. Це перші канікули, за якими діти зараз займаються. В принципі, у нас 174 садочка у Дніпрі, завжди позитивні відгуки. Ми спілкуємося з вихователями, методистами. Є навіть відгуки від батьків, вони звертаються до нас на гарячу лінію, або у нас ще є чат онлайн-підтримки, також туди пишуть, якщо у них є якісь там, можливо, поради, як там удосконалити цю платформу, але завжди добрі відгуки, дякують за те, що є така можливість безкоштовно займатися, дітям подобається, також хочу додати, що всі ігри у нас містять аудіосупровід, тобто це для того, щоб краще сприймати дитиною матеріал, і розроблені вони всі є унікальними, тобто кожна гра розроблялась нашими розробниками, її розробляли також наші дизайнери, ціла команда, тому ці всі ігри є унікальні, ви їх не знайдете там, наприклад, на якихось інших ресурсах чи сайтах. Нам просто методисти садочків надавали усі книжки, різні довідники і тому подібне, наші розробники сиділи, вивчали це все і після того програмували. Ну, і ці ігри дійсно відрізняються від тих, до яких звикли діти в гаджетах, так, бо так, просто грати, так. Адже вони мають розвивальний саме напрямок. Так, так. Скільки дошкільнят зараз користуються цією платформою, чи є якийсь моніторинг, скільки користувачів вони зараз є? Ну, взагалі, ми вели моніторинг, коли розробляли цю платформу, зараз, так як реєстрації в нас немає, але можемо сказати, що всі садочки, 174, знають про цю платформу, усі батьки були сповіщені, ми навіть деякі садочки виїжджали, розповідали, ознайомлювали, дивились над тим, як взагалі заняття в садочках проходять за цією платформою, тобто ми бачили, що вона дійсно використовується, тому вважаємо, що у всіх є доступ до цієї платформи. Пані Софія, от ви говорили, що і батьки писали, так зверталися. Що саме пишуть? Які питання за час роботи платформи виникали загалом у користувачів? Виникали питання якраз щодо цієї реєстрації. Кабінету, який у нас був, не у всіх там виходило зареєструватися, тому це єдиний був такий нюанс, зауваження за весь період роботи. Ми його прибрали для того, щоб тепер взагалі було зручно батькам і вихователям заходити, користуватись, не виникало якихось труднощів і тому подібне. Інших зауважень не було, тобто, в принципі, все працює добре, відгуки тільки позитивні. От а як давно прибрали цю реєстрацію? Прибрали, можливо, 4 чи 5 місяців тому, тобто вже довгий період часу вже діти займаються. І це спростило роботу, так як батькам. Ну, тепер у нас не виникає, в принципі, ніяких питань. Іноді можуть просто писати поради, щоб вони хотіли ще там бачити, запитують, чи буде на наступний рік там навчальний нові ігри. Так, звичайно, будуть. Ми якраз зараз цим займаємось, тобто у нас на цілий рік була розроблена програма до вересня, далі буде відкриватися вже нова. Тобто щось плануєте ще нове, так? А доповнити, можливо, чимось ще платформу, розвити, можливо, додати щось те, що не було раніше? Так, хочемо додати нові ігри, щоб дітям було цікавіше. Можливо, навіть ті діти, які вже пройшли програму, там, яка відкрита на липень, вони хотіли б щось нове побачити, то ми будемо цим займатися, будемо додавати нову літературу для дітей. Тобто ми ще ж опираємось на їх вік. Тобто методисти, якщо нам надають якусь літературу, ми відразу додаємо її на сайт. І діти можуть читати, ознайомлюватися разом з батьками. Також в планах надати доступ іншим містам України. Якщо до нас будуть звертатися, ми завжди відкриті до партнерства, до пропозицій. І також надамо безкоштовний доступ іншим містам. У нас є вже такий досвід з іншими нашими платформами. Це MyBook. Нею користуються навіть у Німеччині. В Житомирі є доступ. Там є їх своя бібліотека, платформа NMT. В нас взагалі за 3 місяці вийшла на всеукраїнський рівень. Усі міста користують. Тому хочемо, щоб і для дошкільнят також була така можливість. У нас взагалі є ціль, це щоб усі мешканці були цифровізованими, ознайомлювалися з цими проектами, переходили на якісь онлайн-послуги. Вважаємо, що потрібно починати саме з дошкільного віку, для того, щоб діти вже починали користуватися гаджетами з користю, якісь цікаві платформи, а не просто там грати в ігри, які не несуть якоїсь користі.
для дітей. Наразі, як я зрозуміла, платформа «Дошкільнятко» недоступна для користувачів з інших міст, тільки для дніпрян, так? Ні, вони можуть через те, що зараз немає реєстрації, якщо вони можуть перейти за посиланням, займатися. Але ми можемо запропонувати такі умови, що, наприклад, вони користуються, ми їм створимо їх особистий кабінет, вони будуть відслідковувати, скільки мешканців їх міста займаються за цією платформою. В такому плані ми відкриті до пропозицій. До речі, пані Софія, чи працює платформа під час відключень світла, що зараз дуже актуальним? На жаль, не працює. Чому? Тому що це веб-ресурс, це сайт, і, звичайно, потрібен інтернет для того, щоб під'єднатися. Якщо, наприклад, в майбутньому буде створено застосунок, то він буде працювати. Але поки що так, поки що тільки у форматі сайту. Ось так. Ну, а поки в планах немає щодо застосунку, плануємо, так? Плануємо, так, тому що платформа дійсно користується попитом, дійсно нею займаються. Взагалі вона створюється для того, коли були всі садочки майже закриті, щоб батьки продовжували навчання зі своїми дітьми, тому плануємо. Пані Софія, що потрібно зробити, щоб користуватись цією платформою? Можливо, хтось вперше зараз почув про неї і хоче вже зареєструватись чи користуватись? Так, для того, щоб почати користуватись платформою «Дошкільнятко», вам потрібно перейти за посиланням sadok.dniprorada.gov.ua. Там відразу відкриються усі блоки на усі місяці. Тобто до липня програма відкрита. Якщо ви хочете, ви можете розпочати займатися, наприклад, з жовтня, листопада, або відразу перейти до саме літньої програми, але я рекомендую переходити відразу червень-липень, проходити чому? Тому що всі ігри, вони пов'язані з порою року. Тобто, якщо, наприклад, зараз літо, то там будуть ігри, пов'язані з сонечком, річка, там вивчення того, що вас оточує літом, наприклад, комахи і тому подібне. Я думаю, що дітям це буде дуже цікаво і дуже корисно. Тому рекомендуємо починати саме з липня вже, а тоді осінню вже переходити до тієї програми, яка доступна. І куди звертатися, якщо виникають питання щодо користування цієї? У нас в комунальному підприємстві «Дніпро» завжди працює гаряча лінія за номерами 063-050-067-876-94-49. Ми працюємо з понеділка по четвер з 9 до 18, також у п'ятницю з 9 до 16.45, тому можете завжди звертатися, надавати якісь свої зауваження або, наприклад, поради, пропозиції, щодо пропозиції щодо розвитку нашої платформи для дошкільнят. Дякую вам. Нагадуємо, сьогодні говорили про те, як у Дніпрі працює безкоштовна платформа для дошкільнят з освітніми програмами та іграми. В гостях нашої студії була керівниця відділу інновацій та висвітлення діяльності комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Є-Дніпро Дніпровської міськради» Софія Приліпко. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.